Здравствуйте, вы смотрите в прямом эфире Черноморскую телерадиокомпанию. С вами ведущий Владислав Майструк. А моими собеседниками сегодня будет Александр Кулик, нейрохирург, директор научно-практичного центра нейрореабилитации «Нодус». И Инна Данченко, волонтерская «Сотня доброволя». Здравствуйте. Сегодня мы поговорим как раз о реабилитации участников АТО. И как она вообще происходит в Украине, да, потому что, к сожалению, раненых очень много, разной степени тяжести, и кроме душевных ран есть очень серьезные физические травмы, с которыми надо как-то справляться теми, кто вернулся с фронта. Вот скажите, Александр, как вообще обстоят дела, с вашей точки зрения, профессионала, с реабилитацией подобных травм в Украине в общем, потому что, скажем так, в советское время, да, особенно там, когда была афганская война, реабилитация в Украине была на очень высоком уровне, в общем, да, и ценилась даже за границей, да, специалисты. А вот 23 года, в принципе, я не знаю, вот у нас было много отраслей обещающих, как с реабилитацией? Значить, на сьогоднішній день питання, напевно, з реабілітацією, як і всієї медицини, держави стоїть досить гостро, тому що тривалий брак коштів і системного вирішення різноманітних проблем привели до того, що вона на сьогоднішній день якби представлена осередками у вигляді певних приватних реабілітаційних закладів і закладів державного, скажімо, зразка у вигляді більшою мірою санаторіїв, де залишилися ще бази колишні з часів Радянського Союзу і за цей час частково модернізовані або частково, скажімо, реконструйовані під якісь окремі сегменти реабілітаційної допомоги. Переважно це проблеми опорно-рухового характеру. І, звісно, скажімо, за рахунок того, що немає провідної установи, в цій галузі немає, як сказати, регулятора. Між ними, між цими осередками реабілітаційної допомоги, які розрізнені, можна сказати, немає жодного, ну, жодних умов преємственності. Тобто вони всі працюють самі по собі. Хто що робить, ніхто нічого не знає. Системи вони не об'єднані, хоча можливості багатьох, які сьогодні на даний момент у них є, немає кому консолідувати в єдину якусь систему. То есть я так понимаю, что некоторые центры, в зависимости от своих, от умения специалистов, от финансирования, разрабатывают некий ноу-хау, но нету вот этого общего, да, ноу-хау, то есть нету системы, как делиться. Немає регулятора, немає фактично особи, яка об'єднувала, знаючи всю систему країни досконало, об'єднала їх в одну ланку і могла використовувати ресурси тих чи інших центрів для того чи іншого рішення питання. Тобто сьогодні вони за рахунок власної ініціативи, фактично ці центри, і є модераторами тих чи інших послуг тим чи іншим верствам населення. Оскільки на сьогоднішній день реабілітація розвивається дуже стрімко, і від радянських систем реабілітація вона відрізняється просто докорінним чином, це як, скажімо, еволюція мобільних телефонів, еволюція комп'ютерної техніки і аналогового, наприклад, якісь аналогові речі, так само і реабілітація. Вона сьогодні повністю вийшла за рамки фізіотерапії, курортології. Вона вже сьогодні представляє не просто ЛФК, масаж і басейн. Сьогодні купа роботизованої технології, сьогодні купа методів механотерапії, які дозволяють значно скоротити сроки і надавати більш профільну, більш диференційовану медичну допомогу. Але це все дуже розрізнено і немає кого, хто би зібрав це все в одну, скажімо, систему. Хорошо, вот Инна, скажите, пожалуйста, вот вы непосредственно занимаетесь помощью, да, то есть вы помогаете военным, которые вернулись, или не только военным, и добровольцам, которые вернулись с фронта, вернуться, насколько это возможно, к нормальной жизни. Разные, как мы говорили, степени тяжести, а система не готова принять этот вызов. Вот конкретно с какими сложностями вы столкнулись, да, вот как, например, государственные структуры работают, как вы находите общий язык с частными структурами, потому что это все дорогостоящее, то есть, ну, люди должны тоже заработать за деньги, это же работа. Я сгодна з вами, що це робота і має бути оплачена, але, як на мене, в часи війни, да, принцип ведення
діяльності бізнес як бізнес, він не досить прийнятний з морально-етичної точки зору. Я вважаю, що приватні клініки дійсно мають надавати послуги високого рівня, і реабілітаційні послуги вони дуже вартісні, тому що вони використовують надсучасні технології. Це не ЄЛФК-масаж-басейн, як більшість нашого, скажімо, суспільства сприймає реабілітацію. Це зовсім інший підхід і зовсім інші програми індивідуальної спеціалізованої реабілітації. Але я сама безпосередньо, оскільки займаюся пораненими і важко пораненими, зверталась не один раз до приватних клінік в місті Києві, декілька з них, щоб вони розглянули можливість надати безкоштовні консультації і реабілітацію важко пораненим учасникам АТО. Але, на жаль, ці клініки відмовили і сказали, що вони готові з ними спрацювати, тобто з пораненими на загальних засадах, як з цивільним населенням. І я не згодна з такою позицією, і тому я хочу підкреслити, що наша волонтерська сотня вже більше року співпрацює з центром НОДУС, який є приватною медичною установою, але який ще з серпня 2014 року започаткував свій власний благодійний проєкт. Цей благодійний проєкт направлений на надання послуг реабілітації учасникам АТО, оскільки це центр займається нейрореабілітацією, і це найбільш складна реабілітація у світі взагалі. Вона вартісна, вона довго тривала. Досягти результатів дуже важко, і тому я горда тим, що ця клініка взяла такий виклик, вона сама собі поставила це за мету, і як для мене це взірець соціальної відповідальності приватного бізнесу. Я вважаю, що в країні взагалі треба розвивати платформу соціальної відповідальності бізнесу. І війна – це найкращий, скажімо, період, коли можна зробити прорив в цьому напрямку. Ви ж розумієте, це все добровольне річ. Да? Так. Це як скорбь. Так. Да? От хтось поставив хештег «Париж», да, коли був терак, хтось не поставив. Так. Я розумію. Це все добровольні речі, тут не можна заставити. Да, Але те, що твориться в Парижі, ми все це бачили, і це АТО. Те, що твориться у нас в країні, це війна. І да, треба завжди просто повернутися за плече і побачити, що, що відбувається в твоїй власній країні. От я в принципі, з вами согласен, звісно, але я хочу зрозуміти от Олександра, да? Во-первых, чтобы тоже зрители были понимали, мы говорим нейрореабилитация, то есть это какой диагноз, то есть это люди, то есть что, как они, то есть в чем проблема, то есть они не ходячие, они, какие у них симптомы, диагноз какой? Нейрореабілітація, скажімо, це такий напрямок високотехнологічної реабілітації, який передбачає надання відновного лікування групі хворих з тяжкими ураженнями і взагалі з ураженням нервової системи, черепно-мозкові травми важкого і легкого ступеня тяжкості, інсульти, пісінсультні стани, операції на головному мозку і періоди післяоперативного виходжування хворих. Це діти з різноманітними також неврологічними розладами. Це неврологічна патологія, яка приводить до обмеження фізичної можливості людини. І, звісно, від цього страждає соціальна активність. Тобто це фактично відновлення втрат, які сталися в людини через неврологічні і нейрохірургічні розлади, проблеми, захворювання. І вона передбачає, оскільки сама нервова система і лікування захворювання нервової системи являється одною з найбільш складних взагалі з різних галузей, і найбільш технології, які сьогодні зробили прорив в медицині, вони відносяться до методів зображення мозку, скажімо, магнітно-резонансна томографія, комп'ютерна, до цього часу комп'ютерна томографія, різні види ангіографії. Тобто це найбільш інноваційна сфера. І, звісно, через те, що вона найбільш інноваційна, що захворювання важко і довго лікується, у хворих за час, в більшості випадків є той чи інший дефіцит. І саме відновленням цього дефіциту, повернення людини в суспільство і займається нейрореабілітація. А скільки важко поранені хлопці, які, скажімо, отримують черепно-мозкові травми, в основному з пошкодженням вагонепальним, пошкодженням голови чи хребта, гинуть на місці. Смертність дуже висока від цього роду пошкоджень. Тому невелика кількість цих пацієнтів доїжджає до шпиталів і становить невеличкий процент тих, хто вижив з такими травмами. І, звісно, це крайні випадки. Якщо не лічити,
Да? Ну, оставить как есть. Ну, человек, не знаю, ну, колясочник или, например, ну, парализованный. Он сколько проживет без реабилитации? У него есть вообще какие-то шансы на выживание? Скажем, знову ж таки, ну, сказати прямо, що дефіцит неврологічний впливає на тривалі життя, напевно, буде, ну, досить узагальненим, тому що фактично багато є спінальних хворих, які знаходяться в колясці, але вони змогли адаптуватися в суспільстві, вони змогли знайти і працюють, і обіймають якісь посади, і створюють сім'ї, і народжують діток. А хворі, наприклад, з важкими черепно-мозковими травмами, які знаходяться в вегетативному стані і повністю залежні від медичної допомоги, від догляду, звісно, що напряму залежать від того, чи буде проводитися реабілітація чи ні. Крім того, що раніше вважались багато станів взагалі некурабельними, і тому ці хворі часто після стаціонарі попадали додому і вже доживали фактично життя на дому. Після того, як зробився прорив в технологіях, багато цих хворих почали, скажімо, повертатися до якихось станів, які можна вже, скажімо, зменшити соціальне навантаження на сім'ю. Тобто людина вже не потребувала постійного догляду, вона могла бути в інвалідному візочку, бути на кухні, бути на вулиці. Тобто автономним чоловіком, да, в принципі, ну, з ограниченнями фізичними, але все ж автономним. Александр, смотрите, у меня к вам два вопроса в одном. Вот сколько стоит подобное лечение, которое вы предлагаете, да, и как вы компенсируете затраты, если вы за это не берете денег? Лікування, звісно, дороговартісне, і питання в тому, що ми започатковували цей благодійний проєкт і гроші на нього заробили, лікуючи цивільне населення. Тобто в тій кількості медичної допомоги, яку ми надаємо цивільному населенню, і ті резерви, які в нас були до війни, фактично дозволили нам під певну допомогу наших партнерів розпочати цей проєкт. Тобто ми заробляємо на цей проєкт власні кошти. Ми в останній час тільки фактично отримали більш-менш таку, скажімо, і то матеріальну, не фінансову, а медикаментозну матеріальну підтримку зі сторони волонтерів. А починали фактично ми цей проєкт, і він пройшов більше там півроку, виключно за наші власні. Тобто ви самі його фінансували? Ну, просто, щоб зрозуміти порядок цифр. От одного чоловіка вилічити. Приблизно вартість реабілітації середня складала нам 50-60 тисяч гривень на місяць. І пролікувавши за серпня по серпень 52 хворих, ми потратили близько 2,5 мільйонів гривень власних коштів. І головне, що ми ще проводили дуже багато за цей період виїзних консультацій, взагалі безкоштовне консультування, обстеження. І тому, скажімо, це все були особисті наші резерви, які ми на це в нашій соціальній такій місії вирішили потратити своїми засновниками нашого приватного центру. От, Інна, к вам такий вопрос. От мы говорили сейчас в основном о частных клиниках. Когда бы обратились, некоторые отказались. Слава Богу, есть такой центр, как Нодус, который уже спасает больше 50 судеб. На сегодня навіть вже більше. Даже уже больше. Да. Вот, а как вообще реагируют государственные клиники? Они вообще готовы к такому вызову? Я имею в виду, они способны помочь с теми материальным обеспечением, с тем кадровым потенциалом, который у них есть сейчас, делать такую же работу, как делает, например, Нодус? Можливо, це не зовсім до мене запитання, але зі свого досвіду волонтера, да, оскільки я волонтер у військовому головному госпіталі Києва, я скажу, що основна проблема, можливо, полягає в тому, що саме поняття реабілітації, воно відсутнє. Я не раз бачила епікризи, в яких бійця пораненого вже виписують після хірургічного циклу. Так? І хірурги роблять все можливе і більше, ніж можливе, щоб рятувати наших захисників. Але у виписці стоїть режим, дієта, медикаментозна терапія, вітаміни. Потім він комісований, він проходить МСЕК, він отримує групу інвалідності. Нейропацієнти – це в основному перша-друга група. Скажімо, я точно зараз не скажу, яка пенсія, оскільки змінилась сума мінімального забезпечення. Але це зовсім не ті кошти, на які людина може жити комфортно, тому що у таких людей дуже багато грошей виходить на витратні матеріали, скажімо, щоденно, да? Катетери і такі різні речі. Я сама особисто знайома з дуже великою кількістю бійців, які живуть на візках.
І я хочу зазначити, що велика кількість наших бійців, які воюють там, це дуже молоді мужчини. Це молоді 20-25 років, і це мужчини, скажімо, в середньому 35 років. Це з точки зору майбутнього нашої нації, це з точки зору, що інвалідизація суспільства – це величезний мінус, цього не можна допустити. Тому державні установи, медичні установи, які реабілітацію зараз не спроможні надати, тому що немає, скажімо, оцієї зв'язки. Хірургія і реабілітація. Приємственність, я не знаю, як це правильно сказати, але вона відсутня. Вона відсутня, і тому немає оцієї ефективної співпраці. Госпіталь закінчив лікування пораненого, його виписали, у нього є епікриз. Він оформлює весь пакет документів учасника бойових дій і отримує посвідчення інваліда війни, і соціальні пільги починаються. Але реально він не може повернутися до життя, тому що немає відновлення здоров'я. Є бійці поранені, які були в травні, які були в травні 2014 року, і до сьогодні вони проходять реабілітацію. І я скажу, що велика кількість таких бійців звертається саме в НОДУС, тому що вони вже були в інших госпіталях, військовий львівський госпіталь. У нього дуже на високому рівні клініка нейрохірургії і реабілітаційне відділення, також створене за період війни силами реабілітологів цього госпіталю. Вони, ну я вам скажу, що вони самовіддано працюють, щоб в державній медичній установі військовий шпиталь налагодити реабілітацію. Їм це було досить складно, але також допомагала, я знаю, діаспора, волонтери, вони це налаштували. Але ресурси їх також обмежені. Тому всі нейропацієнти, я маю на увазі поранених з цими діагнозами, вони не можуть пройти через військовий госпіталь Львову. Тому вони звертаються до приватних клінік, які також є у Львові. Але наразі масштабного проєкту, який веде клініка Центр НОДУС, не веде ні одна з таких структур. От у мене такий от вопрос. Проблема ж не нова. Воюємо вже почти второй год. Да. Тобто я так розумію, що ви заметили, що є така огромна проблема, така лакуна, да? Ну, как минимум полтора года тому назад, а то и раньше, да, ну, как начали поступать первые тяжелоранения. Вот наверняка вы обращались в Министерство здравоохранения, да, потому что, ну, одно дело, да, отсутствие денег, это, конечно, плохо, но это, с этим, это сложно компенсировать в нынешних условиях. Но другое дело, когда нет, в принципе, программы, когда в Киевском военном госпитале человеку спасли жизнь, а потом ему просто оформили участника АТО, ну, иди, лежи дома. И не выходи никуда. Да, можно что... лежать, або на везучку. Или сидеть, или на коляске, но опять-таки, тут первый подземный переход, это первая как бы преграда, как минимум. Перепрошую, еще перебываю, але часто після лікування в травматологічному відділенні, коли врятували руку, скажімо, або ногу, ну я більше так про руки можу сказати, рука вона є, але вона не працює, бо є оцей неврологічний дефіцит. Да, ну, вот для мужчини, якщо є руки, він нічого не може зробити, як він буде надалі жити, якщо йому лише 35 років, розумієте? Ні для сім'ї, ні для суспільства він нічого не зможе зробити. Плюс в Україні відношення до людей з ограниченими фізичними можливостями, воно просто відвратительне, да? Починає від держави, починає потім навіть в обществі, тому що все время, все совєтське время, все, и даже украинской независимости, все, у кого есть какие-то инвалидности, какие-то физические недостатки, интернаты и так далее, и тому подобное. Вот поэтому, когда вот приезжаешь за границу, ты видишь много людей там, кто с синдромом Дауна, кто на коляске. Они все живут нормально, ездят в транспорте, работают, и ничего страшного. И не потому, что они там болеют больше, чем украинцы. Просто они относятся к ним как люди. Да, там навіть, ви знаєте, там немає терміну інвалід, є людина з інвалідністю, але є морально-етичний аспект, я вважаю, його треба завжди підкреслювати, тому що війна йде, люди не повинні про це забувати, навіть згадуючи про Париж, воюють наші чоловіки і сини. І тому з точки зору нації, яка повинна надалі жити, неможливо, це недопустимо, і взагалі мене це дуже обурює, що цих чоловіків перетворюють на інвалідів, і держава якось. Ну, я вважаю, що вона цьому сприяє. Це моя власна думка. Вот вопрос, я вернусь к вопросу, который хотел задать. Как восприняли в Министерстве здравоохранения, ну, вот, тот факт, что вот нету, да, системы реабилитации, учитывая, да, все, что мы говорили, что мы, как бы, у нас война, когда она закончится, непонятно. У нас уже есть сотни молодых мужчин с такими проблемами, надо с этим что-то делать.
Я скажу, що я особисто на своєму досвіді і спілкування з органами управління Міністерства охорони здоров'я, обласними, скажімо, структурами, свідчить про те, що вони також щось роблять. Вони не сидять і, напевно, не можна говорити про те, що вони нічого не роблять або роблять якісь дії, які посилюють те, що хлопці стають інвалідами. Вони в силу свого бачення, в силу своїх можливостей, в силу своїх, скажімо, свого розуміння сьогодні намагаються також швидко перебудуватись в тих умовах, які вони зараз є. На сьогоднішній день, скажімо, система була не готова не то, що до війни. Вона і до війни фактично мала і переживала кризу в Україні. І в умовах війни ці речі просто стали ще більш гостріше відчутними. За рахунок того, що, наприклад, якщо це питання хірургічне чи нейрохірургічне, травматологічне, то в Україні до цього часу також вже налагоджені якісь стереотипи дій влади, розуміння у населення, лояльності до населення. І ця проблема з точки зору освіти громадян про неї якось відома. А реабілітація і те, що людину треба відновлювати, це, скажімо, було опущено за цей час. І тому сьогодні соціальна, скажімо, місія охорони здоров'я, вона ще в тому, щоб людям, скажімо, надати знання, щоб вони вимагали реабілітації, бо вони навіть сьогодні не знають, що вимагати у лікаря. Що має лікар призначити в кінці того, як пацієнт отримує хірургічне якесь втручання. Він на сьогоднішній день позбавлений знань. І це основна велика проблема, що відсутність комунікації, інформативності. І якщо, наприклад, сьогодні пацієнта прооперують, він знає, що за цим йдуть перев'язки. І потрібен догляд, потрібно, скажімо, якісь обмеження. Хворий, який залишає стаціонар, він знає, що є санаторно-курортний заклад, він знає, що можна поїхати на оздоровлення, він знає, що є лікувальна фізкультура, він знає, що треба робити зарядку, він знає, що треба сходити, походити в басейн, але він не знає, що це не є реабілітацією тільки. Слава Богу, сьогодні почали говорити про психологічну реабілітацію. Слава Богу, що сьогодні почали говорити про методи, які попереджають інвалідність, а не просто видати пацієнту візок і адаптувати його до цього візка. Наша концепція роботи центру була саме на подолання інвалідності, на попередження її, а не на адаптацію пацієнта до цієї інвалідності. І фактично за рахунок того, що ця концепція, яка була відпрацьована за ці роки з цивільним населенням, вона знайшла дуже гарне відображення при роботі цього даного благодійного проєкту. Держава також робить. І госпіталь сьогодні як основний фактично еталон медичної допомоги військовим. Вони сьогодні також це розуміють, і вони знають, що їхня робота також потім зводиться на нівець, якщо їхній бійця, то не отримує подальшої реабілітації. Тому вони своїми силами, закликаючи, як можуть, як бачать, вони також створюють реабілітаційну систему. Так, вона, можна її критикувати, можна її не сприймати, можна її там знаходити її слабкі місця, але все рівно вони щось роблять. І тому існує реабілітаційний шпиталь міста Ірпеня. Сьогодні, багато військових шпиталів вже розуміють, що на базі цих шпиталів треба відкривати такі ж профільні реабілітаційні відділення. Їхня проблема в тому, що пацієнт там не може знаходитись півроку. Він не може там знаходитись рік. От, і це основна біда. А оскільки хворих багато, то навіть якщо відділення на 30 ліжечок реабілітаційне з надсучасними реабілітаційними технологіями, то місяць такої реабілітації пацієнта далеко не зрушить. А в нашому центрі пацієнти знаходяться безперервно по півроку, по 8 місяців. Два-три курси. Вони собі цього дозволити не можуть. Тому що, якщо фактично звернеться туди там 3 тисячі людей, то на 30 реабілітаційних ліжечок, то вони фізично не можуть реалізувати цей проєкт. Ви ставите собі? Показати приклад. Наш проєкт, він був
орієнтований на приватно-державне партнерство. Ми, завдячуючи допомозі Броварської центральної районної лікарні, адміністрації міста Бровари, змогли реалізувати цей проєкт. І ми знали, що ми не вирішимо всіх проблем галузі, але ми хотіли показати, що це може бути в кожному регіоні. І якщо приватний сектор долучиться до реалізації цієї системи реабілітації і держава піде на зустріч приватному сектору і почнеться діалог, і почнеться якесь наслідування допомоги в державних установах, та тоді, звісно, при тому, що буде системна робота. От мені нас зовсім немного времени, у мене вот смотрите, тому госпіталь потім зможе допомагати фактично більш ефективно. Я кажу, що не один заклад не може потягнути тої кількості пацієнтів. Повинна бути система, але біда ось, наприклад, в чому? Що якщо люди чують, що цим займається приватна клініка, вони зразу відвертаються. Бо всі вважають, що приватний бізнес це комерція і все. Ніхто не хоче слухати, що це благодійний проєкт, проєкт зразка приватно-державного партнерства, і тому всі зразу наче так, відвертаються, ніхто не хоче бачити справи. О цьому вся біда. І це тормозить приватний бізнес. Що на приватний бізнес сьогодні архаїчні оці погляди існують про те, що це сугубо комерційність. А сьогодні багато з приватного бізнесу може нести соціальну місію. Але тільки вони ждуть діалогу. По поводу партнерства. От, діло в тому, що на Западе, во многих странах, не во всех, конечно, когда идет взаимная работа, ну, общая работа, такое общее дело делают и частный сектор, и государственный, государство делает некие поблажки. В основном это касается налогов в адрес бизнеса, это касается благотворительности. Да, все знают, что в Америке кто занимается благотворительностью, он получает определенные налоговые скидки. Ну вот, я понимаю, что ваш центр, видать, был очень крепкий финансово и мог себе это позволить. Другие, может быть, не потому, что у них нет гражданской позиции, но потому, что они должны тоже вернуться домой и чем-то накормить свою семью. Чисто денег не хватало на этого. Как государство, не знаю, предлагали ли вы, как государство смотрит на подобные, не знаю, налоговые скидки, да, для тех, которые помогает государству выполнять социальную функцию? Ну, у нас немає жодних пільг з цього приводу. Всі проблеми є суто нашими. Це наша ініціатива і наші проблеми. І реалізовуємо ми їх самі. І я вам скажу, що ми навіть не намагаємось піднімати. Чому? Тому що немає, ми не бачимо швидкої системи для реалізації. Щоб чиновник сьогодні мені поміг, я не бачу швидкого зв'язку. Швидкої моделі реагування. Тому що в них купа законів, в них куча регламентів. І поки я буду очікувати рішення, мені треба вирішувати питання вже зараз. А в нас не існує моделі, яка би швидко, в короткі строки дозволила мені оптимізувати якісь затрати. Тому при тих ресурсах, які обмежені, при тих часових складових, які в нас теж обмежені, ми не витрачаємо час на те, що, тому що вважаємо, що заздалегідь це невиправданим. Тому працюємо, шукаємо, звертаємося до такого ж самого бізнесу, як ми, шукаємо партнерські підтримки, спонсорської підтримки і реалізовуємо Находите? Цей проєкт. Знаходимо. У Нодуса дуже велика лояльна категорія людей, які пройшли через нас, які оздоровились, які отримали, змогли одужати. І тому, скажімо, довіра до центру досить велика. Оскільки послуги до війни також були недешевими, і ці пацієнти, які представляли також людей, які могли собі дозволити такого роду медичні послуги, і коли ми до них звернулися про допомогу, вони нас почули. І це за рік продовжує. Нодус доводить, що ми ці кошти тратимо на бійців, і тому прозорість допомагає нам отримувати допомогу надалі. У нас 2 хвилини і один питання від наших читателів, нашого партнера, інтернет-іздання «Обозреватель». Вот они, вот, звучить он так. Вот известно, что некоторым ребятам, которые оказались в вегетативном или полувегетативном состоянии, ну, то есть они живут только благодаря препаратам и специальным машинам, после реабилитации некуда идти. Родственники их умерли или их не было вовсе, а реабилитационных центров, где могли бы годами ухаживать за тяжелыми больными, тоже нет. Ну, о чем мы говорили до этого. Вот. Как вы считаете, какая судьба ждет тех больных, у которых нет родственников? Сможет ли государство обеспечить пожизненный уход за ними? Мы уже знаем, что обеспечить пожизненный уход за ними он не может. Ну, а какая судьба может ждать, если...
Такі ж теж случаї бувають? Так, є випадки. Ми знаємо пацієнтів, які до нас звертаються, або родичі знайомих чи знайомі цих пацієнтів до нас звертаються. Наприклад, центр, пацієнт знаходиться в вегетативному стані там півроку до року. Так, за час тут ці хворі знаходяться вдома, вони отримують догляд соціально-побутовий, звісно, вони максимально мають наслідки цього, скажімо, стану, в якому вони знаходяться. Звісно, що жодна районна лікарня, жодна міська лікарня, на території якої знаходиться такий пацієнт, не може, не має ресурсів для того, щоб навіть при бажанні допомогти, якось допомогти. Тому що ці пацієнти не потребують ні хірургічного лікування, не потребують, можливо, якихось там таких дій, які є, як за правило, в звичайних лікарнях. Тому вони при всій навіть розумінні цієї складної ситуації, в яких опиняються ці пацієнти, допомогти просто не мають чим. Тому що, в принципі, повинні бути такі центри паліативної допомоги і повинні ці центри опікуватись саме цими хворими. Але для того, щоб цих хворих було менше, для того, щоб потім їх все ж таки було менше, і оскільки лікарі не боги, всім допомогти не можуть, звісно, повинна бути система реабілітації, яка дозволить на якомусь етапі мінімізувати число таких пацієнтів. У мене останній питання, я надію, дуже короткий відповідь. Ну, тобто, да, скільки вже ребят, которые вернулись с фронта, умерли из-за того, что нету системы реабилитации? Есть ли какая-то цифра? У нас немає таких даних. У нас, слава Господу Богу, НОДУСі ніхто не помер. І ті пацієнти, які зверталися за допомогою в НОДУС і навіть з якихось причин не попали до нас в центр в програму, я дякую Богу, що вони всі ще живі. Благодарю Олександра Куліка, нейрохірург із центру НОДУС, і Інну Данченко з волонтерської сотні «Доброволя» за цю бесіду. Це дуже важлива тема, і о ній треба говорити, тому що це треба виправляти. Іначе, як ми будемо дивитися утром в зеркало? Плохо будет выглядеть, да? Оставайтесь с нами.